18 модульних будинків для тимчасового проживання вимушених переселенців днями отримало Закарпаття і Сполучених Штатів Америки. 14 з них великого формату та 4 меншого. Розраховані вони на 4 та 2 ліжкомісця відповідно. Всього в них можуть розмістити до 120 людей. Вже найближчим часом модульні будинки передадуть до Київщини для потреб постраждалих. Ці житлові модулі займають мало місця, їх легко транспортувати. В одній вантажівці одразу можна перевезти 4. Також вони швидко монтуються. Відповідне містечко можна розгорнути за добу. Ці будиночки були доправлені на Закарпаття за сприяння колишнього губернатора штату Нью-Йорк Джорджа Патакі, а також фонду підтримки України. Вони оснащені обігрівачами, там є телевізори, також дітям були докуплені ігрові приставки. Є постільна білизна, матраци, кроваті, столи, стільці, тобто будиночки будуть як найшвидше розгорнуті і люди зможуть там заселитися.